Ситуація із перерахунками стосується громадян, хто донедавна отримав 1353 гривні. Тепер виплати збільшаться на понад 50, розповідає начальник Коломийського об'єднаного управління пенсійного фонду Галина Григорчук. Підвищення і перерахунки пенсії в нас відбулися тій категорії громадян, які після 1 жовтня 2011 року мали неповний стаж, тобто жінки не мали 30 років, чоловіки 35, а до 1.10.2011 року жінки менше 20 років, чоловіки менше 25, їхній розмір пенсії був на рівні 1373 гривні, то зараз становитиме 1435 гривень. Звичайно, це невелика кількість, всього-навсього 12% наших одержувачів пенсії, які ми провели перерахунки, це зверх 7487 особових рахунків, і видатки наші зросли на 435 тисяч, звичайно, 92 гривні. Тобто, оце підвищення суто відчула та категорія, котра мала пенсію на рівні 1373 гривні, а тепер має 1435. Оскільки ми знаємо, що у нас є мінімальний розмір пенсії ще при повному стажі, це 1452 гривні, звичайно, така категорія не відчує підвищення. Щодо донорів, то тут сума збільшення виплат, як зазначила Галина Григорчук, невелика. Тому вона впевнена, що всі перерахунки її фахівцями будуть здійснені швидко. І люди отримують доплати вже найближчим часом. Крім того, у нас підвищення будуть маттівко встановлені максимальні розміри пенсії, тобто з 13 730 вони збільшаться до 14 350 гривень, тобто на 620 гривень верхня межа. Ну і також у нас відбулося підвищення на 7 гривень 71 копійку. Це підвищення за донорство, оскільки це встановлюється від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, і, звичайно, тут є різниця. Та все ж фахівець звертається до всіх, хто готується до виходу на пенсію. Вже відтепер треба дбати про майбутнє, адже згідно стажу та страхування вони й будуть отримувати виплати. Хочу звернутися до наших громадян в тій частині, що за свій стаж треба дбати і пам'ятати. Ви повинні ним цікавитись, тому у нас є така унікальна інформація, де ми володіємо реєстром застрахованих осіб, де відображена вся ситуація, вся картина страхового стажу. Тобто ті, які працюють неповний стаж, не мають мінімальної заробітної плати, вони можуть бачити, роботодавець здійснює доплату за них чи не здійснює. Оскільки знаєте, що в період вже січня 2015 року внесені зміни в законодавство, і роботодавці зобов'язані здійснювати доплату до мінімального внеску для тієї категорії своїх працюючих, які мають зарплату менше, як мінімально встановлено. І при цьому найманим працівникам нема чого хвилюватися, оскільки стаж, вони право на стаж будуть мати повний місяць. Ажіотажу щодо перерахунків немає. Фахівці фонду працюють у звичайному режимі. А далі керівник разом із працівниками управління планують провести виїзні прийоми в громадах, селах та селищах. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».